Андрій Заставний – лежачий хворий після черепно-мозкової травми, яку отримав 4 місяці тому. Його мама Наталя Заставна розповідає, чоловік лікується вдома. Я ж не медик, розумієте, щоб таку поміч йому оказати, це ж, розумієте, трахеостома, це ж людина сама не це, себе не обслуговує, і, ну і що там казати, мочовий катетер в нього, і, це, і годується він з зонда, тому що він сам не їсть. Соціальний працівник мобільної бригади паліативної допомоги Григорій Ратушняк каже, до Андрія бригада виїжджає через день за потреби, коли є потреба – раз в тиждень. У нас невролог, хірург, фельдшер – це заміна катетера, обробка ран. Такий нагляд був би доречним би в хоспісі. Це кожноденно, то як в пацієнтів в місті дуже багато, і ми кожен день до них приїжджати не можемо. Автомобіль один, лікарів три. Перше відділення хоспісної та паліативної допомоги відкрили у Хмельницькій тергромаді 10 січня поточного року у будівлі на вулиці Житецького. Але зараз воно закрите, розповідає директор Хмельницької міської лікарні Валерій Гарбузюк. Реалії війни диктують свої правила, але не тільки війни, а реалії того, що ми розуміємо, що велика кількість наших пацієнтів потребують реабілітації для того, щоб прийти в звичайне життя назад після якихось травм, інсультів, в нинішніх випадках після військових дій. Тому було прийнято рішення відкрити комплекс реабілітаційний на базі нашого корпусу номер 5, в якому є всі, скажімо так, набір всіх приміщень для саме такої структури. Даємо допомогу, знову ж таки, повторюсь, і військовим, і цивільним. Серед таких пацієнтів Олександр Балабуха. Він родом з Попасної Луганської області. До реабілітаційного центру, каже, 4 місяці лікувався у Хмельницькій міській лікарні. Переніс 9 операцій. Тепер потрібно розробляти ногу. Засвистіла, пролетіла метрів 5, розірвалася рядом. Упав, дивлюсь, у мене тут все. Доповз там воєнні були, метрів 80 повз до воєнних. Ото вони мене спасли. Олександр поступив до реабілітаційного центру з мінно-вибуховою травмою із складним переломом стегнової кістки, розповідає завідувачка відділення медичної реабілітації Лідія Панделі. Зараз задача нашої команди – це збільшити амплітуду рухів в колінному суглобі, підготувати і запустити деякі м'язи, які ослаблені вже внаслідок вимушеної імобілізації. Саме відділення розраховано на 30 ліжок, каже Лідія Панделі. Станом на сьогодні в нас перебуває 23 пацієнти, які потребують використання певних реабілітаційних втручань для того, щоб покращити їх якість життя. За словами начальника Хмельницького управління охорони здоров'я Бориса Ткача, із закриттям хоспісу в тергромаді важкохворі пацієнти все одно мають змогу отримати необхідну допомогу. Цих пацієнтів зменшилось. Можливо, частина десь і виїхали чи в західній області, чи за кордон. В нас в міській лікарні залишились працювати ліжка паліативної допомоги. І ті, хто залишився, і ті, хто потребують, вони не залишились без допомоги. Продовжує працювати мобільна бригада паліативної допомоги. Борис Ткач каже, повернутися до створення хоспісу зможуть після війни. Говорить, наразі на нього немає ані коштів, ані приміщення. Тетяна Ворожцова, Олександр Горикшевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.